Вже, в принципі, запис іде, можете починати. Решта ми порвемо. Завдяки створенню цієї творчої лабораторії і організації 3D-друку нам вдалося залучити в центр різні верстви населення, від школярів до педагогів, різних спеціалістів, а також адміністрацію області. І саме в цій студії почалися унікальні розробки тифломатеріалів, якими... Нічого страшного, ми все поріжемо. Завдяки чому? Саме тут. Так. Саме тут розпочалися унікальні розробки тифломатеріалів, які надруковані на 3D-принтері для людей з порушеннями зору та незрячих, які йдуть в інклюзивне навчання. Можу все. Чудово. Про унікальність ви сказали щось? Здається, так. Не знаю, треба послухати, бо я вже... Ще раз. Давайте ще раз. Саме тут розпочалися унікальні розробки, яких немає, яким немає аналогів в Україні. Унікальні розробки, які допоможуть навчати інклюзивно дітей, наприклад, там, я не знаю. Саме тут розпочалися унікальні розробки, яких немає аналогів в Україні. Це вироби на 3D-принтері для людей і дітей з порушеннями зору та незрячих, які будуть використовуватись в інклюзивному навчанні. Може бути? Супер. Міша, можна вас повторити, ваш подвиг Марисів? Да, сюди чуть лівіше, якщо. Да, оце ви так от берете, оте, що зараз беріть, роздивляйтесь, це теж буде якби врізано в шунину. Ні, зараз ні. Завдяки створенню творчих... Куди упав вже? На потолок аж упав. Завдяки створенню цієї творчої лабораторії і організації 3D-друку нам вдалося залучити в центр різні верстви населення, від школярів до педагогів, різних спеціалістів, також адміністрацію області. Що це, пане Олександре? А ну подивіться, що там вийшло. Все вийшло, що вийшло. А ви не так писали? Скажу. Справа в тому, що воно все буде нарізано, перерізано, розрізане, найкраще оставлено. Встаньте біля Міші, будь ласка, просто в кадр. Так, спокійно, беріть що-небудь таке, щоб не стояли, як то кажуть, стоп, чекали. Так, добре, чекали. Ви пишете, так? Все воно пише. Ви пишете на все. Міша, беріть що-небудь, пошевеліться. Ну, це ж не фотографія, це зйомка. Люди мають бути живі. Вони живі будуть поки що. Завдяки створенню так, там, представників адміністрації. Ще разок, бо скрип двері теж записався. Завдяки створенню творчої лабораторії і організації. Все буде зрізано, Міша. І організація. Я розумію, я вже просто починаю спішити. Завдяки створенню творчої лабораторії і організації 3D-друку нам вдалося залучити в центр представників різних верств населення, таких як то школярі, студенти, педагоги, спеціалісти різних...